Богданівка, що на Донеччині, під контролем сил оборони. У Міноборони спростували інформацію про нібито захоплення населеного пункту окупантами. Водночас у відомстві зазначили, ситуація там складна, точаться інтенсивні бої. І саме про ситуацію в районі Бахмута розпитаю наживо Юрія Федоренка, командира роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахілес» 92-ї окремої штурмової бригади імені Кошового отамана Івана Сірка. Пане Юрію, я вас вітаю, слава Україні! Героям слава! Є певне уточнення, командир батальйону. Добре, що ви зробили певну похибку, тому що є можливість прорекламувати. Активно набираємо особовий склад для того, щоб пліч-опліч з нами боронити державу. Тож, друзі, шукайте нас в соціальних мережах, заповнити анкету і пам'ятайте, ми чекаємо саме на вас. А саме на кого і які критерії? Тоді почнемо з цього. Нам потрібні зв'язківці, інженер-сапери, пілоти, водії, кухарі і багато інших важливих професій, як бойового застосування, так і тих, які забезпечують можливість виконувати бойові завдання. Друзі, вакантів багато, інтенсивність комплектування достатньо висока, що приємно не тільки дивує, а і надихає. Але водночас з тим відбір проходять, на жаль, не всі. Є багато критеріїв, які обмежують. Ми шукаємо, в першу чергу, дисциплінованих людей, мотивованих, які розуміють, що єдиний спосіб, як вижити, захистити свої сім'ї, свою державу, це зброю в руках, відбити навал ворога. Інтенсивно комплектуєтеся, але наскільки інтенсивно ви готуєте? І чи мають ці люди мати вже досвід бойовий, чи підготовку, чи ви теж займаєтеся їхнім навчанням? Шлях для цивільного. Після мобілізації, якщо ми домовились, підходимо один одному, ви проходите загальну військову підготовку, де вас вчать базі тому, як необхідно вправлятися зі зброєю, працювати в складі відділення, взводу роти, засоби зв'язку, також тактичні медицини, багато чого іншого. Після загальної військової підготовки, що займає 30 діб, якщо ви йдете за спеціалізацією водії або, до прикладу, пілот-оператор, це ще плюс професійна підготовка. Професійна підготовка займає від 30 до 45 діб. Після цього ви потрапляєте до нас в бойовий підрозділ і направляєтесь за своїм фахом на взаємодію і злагодження до досвідчого розрахунку, де вам передають передовий досвід. Ми маємо потужну техніку, маємо людей, які воюють вже 2 роки, які охоче передають свої знання. І тільки після того, як ви пройшли бойове злагодження, попрацювали на бойових позиціях, і мені доповідають, що той чи інший військовий готовий до самостійного виконання бойових завдань, вами докомплектовується бойовий розрахунок, і після цього ви активно починаєте бити ворога самостійно на полі бою в складі того чи іншого розрахунка. Тому шлях від цивільного до ефективного виконання бойових завдань на полі бою орієнтовно 3 місяці. Батальйон «Ахілес» зацікавлений в першу чергу в підготовленому особовому складі, який може адекватно бити ворога на полі бою і забезпечити перемогу. Непідготовлені люди не опиняються на лінії бойового зіткнення. Пане Юрію, а тепер давайте поговоримо, розкажіть нам, а з чим зіткнуться на фронті люди? От, тобто, яка оперативна ситуація на тепер навколо Бахмута? Чи вдається російським підрозділам просуватися у бік Часового Яру і за рахунок якої тактики? Фронт живий, кипить максимально. Бахмутський відтинок, який місяць поспіль продовжує бути одним з пріоритетним для ворога. Зараз для ворога важливе місто Часів Яр, оскільки це панівна висота, і противник розуміє, що в разі взяття під контроль населеного пункту Часів Яр, він зможе підтягнути ближче вогневі засоби, сформувати плацдарм, а також взяти під вогневий контроль Константинівку, Дружківку окремими засобами і Краматорськ. Сформувати вдалий плацдарм і продовжувати ударні штурмові дії вже в напрямку Константинівка, виконуючи завдання по окупації Донецької області. Але на поточний момент сили оборони, незважаючи на те, що у нас менше засобів, б'ються дуже і дуже наполегливо, не даючи можливості противнику реалізувати поставлені перед ним завдання. Якщо казати про сам Часів Яр, противник в Часів Яр не зайшов. Противник знаходиться в лісопосадках, які оточують населений пункт, але подальших просувань за останні 3 дні противник не має. Сили оборони відбивають численні атаки. Якщо казати про населений пункт Іванівське, противник також активно штурмує, бо це фланг. Намагається обійти Часів Яр по флангу. Для противника це лівий. І там ситуація така. 70% населеного пункту зараз знаходиться під окупацією, 30% під контролем сил оборони. Цей відсоток він змінюється майже щоденно, бо йдуть бої за кожен будинок, за кожну вулицю. І деякі позиції є перехідні. Аналогічна ситуація з правого флангу – це населений пункт Богданівка, де противник валить дуже-дуже активно. Але повною мірою окупувати населений пункт противнику не вдалося. Є ряд перехідних позицій, сил оборони
тільки є така можливість, проводять покращення, відбувають ту чи іншу позицію і нищать ударно-штурмові групи противника. Щодо тактики застосування. Противник штурмує як ползучими групами, це коли поблизу передових позицій вони накопичуються, свій особовий склад штурмовий як за рахунок високоманеврних активок типу баги, так і пішим порядком. Накопичують взвод, два взводи, після цього переходять в ударні штурмові дії. Так і масовані ударно-штурмові дії. Це інша тактика, коли спочатку працює потужна артилерія, декілька годин реактивна артилерія, засоби розвідувальні ударні БПЛА, також прикриває їх авіація, після чого противник застосовує значну кількість легкоброньованої броньованої техніки, БТР, БМП, танки, і на них підвозить свою штурмову піхоту, намагаючись провалити ту чи іншу позицію. За минулий тиждень був один масований штурм, де противник задіяв 31 зброньованої техніки. В результаті цих штурмових дій противник втратив на полі бою близько 22 одиниць техніки. Тільки нашому підрозділу вдалося 9 знищити під час тих штурмових дій, 2 пошкодити і ще розвалити баги разом з штурмовою групою. Вчора, до прикладу, противник задіяв на окремому відтинку 6 одиниць броньованої техніки, 4 БМП, 2 танчики. Підрозділу вдалося вжити заходів і знищити з них 5. Це я тільки кажу за ті штурми, які безпосередньо ми були долучені, відбили атаки. В цілому ряд бригад, які обороняються, вони діють злагоджено і ефективно, і техніки, і живої сили противник втрачає надзвичайно багато. Чисельність більш точно можна уточнити в Генеральному штабі, оскільки повністю стільки знищили сили оборони, я цією інформацією досконало не володію. Єдине, що можу сказати впевнено і точно, що інколи підрозділи подібно нашому, аеророзвідувальні ударні, грають ключову роль в бойових зіткненнях в умовах браку боєприпасів. Загалом сили оборони працюють злагоджено чітко. Артилерія, протитанкісти і протиповітряні засоби. Найскладніша робота продовжує бути на плечах саме піхотних підрозділів. Основну важкість війни, знаю точно, про що кажу, тому що перші півроку повномасштабної війни ми виконували задачі саме як стрілецький підрозділ, лягає на плечі піхоти. Основне завдання всіх інших – зробити так, щоб групи штурмові противника не дійшли до наших передових позицій і для того, щоб підтримати наших піхотинців, штурмовиків в відбитті атак. Ми це робимо достатньо якісно і ефективно. Пане Юрію, хочу декілька уточнень. Ви сказали за авіаудари. От напередодні я дивилася у зведеннях, йшлося навіть про 100 авіабомб. Розкажіть, це різного типу авіабомби і схоже на те, що вони застосовують тактику, яку вели навколо Авдіївки? Абсолютно. Противник застосовує і не керовані різного типу номенклатури боєприпасів своїх гелікоптерів, а також літаків. І велике застосування, велике інтенсивне застосування керованих авіабомб, які наші слухачі, глядачі звикли чути як АБФАБ. Противник провів ряд модернізацій, бомба важить від 500 кг і б'є достатньо чітко і влучно. Інтенсивність застосування, така як була на Авдіївці, противник на Бахмутському відтинку не може повною мірою зробити, тому що працюють наполегливо наші засоби протиповітряної оборони, і умови в нас дещо тактично краще, ніж це було в силу оборони на Авдіївському напрямку. Але питання залишається відкритим. Нам конче необхідні боєприпаси до протиповітряних засобів в кількості, самі протиповітряні засоби, і ми очікуємо літаки F-16. Літаки F-16 – це те, що має дати нам можливість бити ворожу авіацію. 2-3 літаки збили, і противник об'єктивно буде в рази зменшувати кількість вилітів і присутність своєї авіації в повітрі. А значить, і менше буде наносити враження за рахунок, в тому числі, керованих авіабомб, які є на поточний момент достатньо грозною зброєю, грізною зброєю. Противник розуміє, що їх треба використання нарощувати спроможності. Тому літаки, протиповітряні засоби – це те, що дасть можливість зробити певний перелом на полі бою і виключити ось цю ударну компоненту, яка є на сьогоднішній день достатньо складною для сил оборони. Пане Юрію, я дякую за всю надану нам оперативну інформацію, за ваш час в нашому ефірі. Давно вас не бачила, рада бачити і дякую за службу. Це був Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахілес» 92-ї окремої штурмової бригади імені Кошового атамана Івана Сірка.